Встановити подрібнювач харчових відходів можна двома шляхами. Перший шлях – це скористатись послугами кваліфікованого фахівця. Він приїде зі своїм інструментом, встановить, налаштує і підключить подрібнювач харчових відходів. Інший варіант – це зробити це самостійно. І в першому, і в другому варіанті результат буде приблизно той самий. Ви отримуєте прилад, який буде встановлений, підключений і буде нормально і коректно працювати. Різниця тільки в тому, що у випадку з фахівцем вам доведеться за ці послуги заплатити, а якщо ви встановите прилад самостійно, то, ймовірно, для вас це буде безкоштовно. Як самостійно встановити подрібнювач харчових відходів, при цьому витрачаючи мінімум коштів? Про це в наступні 5-6 хвилин. Дивіться. Монтаж подрібнювача харчових відходів можна умовно поділити на три етапи. Перший етап – це встановлення самого приладу, тобто корпусу. Другий етап – це під'єднання переливу і сифону, тобто організація каналізації. І третій етап – це встановлення пневмокнопки і електричне під'єднання. Кожен з цих етапів є досить простим, і його можна виконати самостійно. Також немає необхідності в якихось складних інструментах. Достатньо звичайної викрутки і ножа. Дивіться далі, і я покажу, як легко і просто встановити подрібнювач харчових відходів самостійно. Подрібнювач харчових відходів, або його часто називають диспозер, це прилад, який подрібнює харчові залишки, використовуючи електричну енергію. Всередині знаходиться електромотор і обертовий диск, який дуже швидко обертається, і завдяки відцентровій силі і спеціальним теркам подрібнює ті рештки продуктів, які потрапляють у камеру. Відразу ж скажу, жодних ножів там немає. Порізатись там практично немає чим. І ймовірність того, що доросла людина якимось чином отримує ушкодження, дуже низька. В правому верхньому кутку з'явиться посилання на відео, яке пояснює принцип роботи подрібнювача і покаже, що користуватись ним безпечно. Ну що ж, переходимо безпосередньо до монтажу. Зараз я розберу систему кріплення і покажу, з чого вона складається. Всі ці елементи надзвичайно важливі, тому нічого з цього не викидайте, тут немає нічого зайвого. Послідовність наступна. Потрібно взяти фланець, накласти на нього флізеліновий ущільнювач. Він потрібен для того, щоб забруднення не потрапляли між мийкою і фланцем. Тоді береться спеціальне проставочне кільце, металевий упор і власне кріплення. Все це скріплюється спеціальною пружиною, таким стопорним кільцем. Зараз покажу крупним планом, як це стопорне кільце одягається. Є спеціальний рівчик, необхідно просто руками поставити його в правильне положення і зафіксувати. Все. Так само легко все знімається. Дивіться, якщо його встановити, то система кріплення дуже легко фіксується на фланці, і система з трьох болтів вільно обертається і при цьому надійно тримається. Тепер роблю те саме на мийці. Фланець з ущільнювачем вставляю в зловний отвір мийки 3,5 дюйми. Вставляю проставочне кільце, тримач і все це фіксую за допомогою стопорного кільця. Далі необхідно зафіксувати три болти. Надійно, але без зайвих зусиль, так, щоб система трималась. Далі, ось ці кріплення повинні попасти в ось цей похилий паз. Повертаю, і система сама себе затискає. Все, подрібнювач змонтований. От саме так він повинен монтуватись. Звертаю увагу, це важливо. Ось ця кнопка повинна бути спереду. Для чого вона потрібна, подивіться у відео. Посилання з'явиться у правому верхньому кутку. Перший етап завершено. Подрібнювач змонтовано на мийці. Тепер необхідно подбати про безпеку. В першу чергу рекомендую з'єднати перелив мийки зі спеціальним отвором на корпусі подрібнювача.
З заводу цей отвір заглушений, але його дуже легко відкрити. Там встановлена пластикова заглушка, яку просто необхідно вибити викруткою або продавити. Далі, цілком ймовірно, ви стикнетесь з тим, що перелив мийки не сумісний з патрубком подрібнювача. Тут діаметр 25 мм. Тому бажано придбати спеціальний набір. Ось такого плану. Набір, який складається з трубки і переливу. Довжини, як правило, забагато, тому я його підрізаю до необхідного мені розміру. Можна навіть ще більше обрізати. Тоді вставляю замість стандартного переливу, фіксую. І дуже важливо подбати про герметичність, щоб ніде не протікало і не капало. Це важливо, перевірте, будь ласка. Далі, вихід з подрібнювача необхідно з'єднати із сифоном. Для цього є ось такий патрубок. Він кріпиться за допомогою кріпильних елементів до корпусу. Кріплення можуть бути різноманітні. Ось такий має вигляд. Також у ньому є вхід для переливу. Він аналогічний з входом на корпусі 25 мм. Тому куди ви вводите перелив, це вже вирішуйте самі. Наголошую, що патрубок також заглушений. І якщо використовувати саме патрубок для переливу, теж потрібно зробити отвір. Його можна зробити викруткою чи шилом, чимось довгим і гострим. Ось сюди накручуємо сифон. Давайте продемонструю. Отже, сюди приєдную патрубок, а сюди перелив. Такий вигляд має стандартний сифон. Я відкручую верхню частину, тобто вентиль, і фактично замість вентиля встановлюю патрубок. Ось так це все закручується. Все сумісне, все стандартне, всі кріплення стандартні. Далі всю цю систему необхідно приєднати до подрібнювача. Ще раз показую. Сюди перелив, сюди можна посудомийну машину. Гнучкий шланг і обов'язково водяний затвор. Звертаю вашу увагу на те, що я категорично не рекомендую використовувати білі колбові сифони. Це такі сифони, в яких колба має знизу дно, яке відкручується. Справа в тому, що його конструкція якраз і передбачає його регулярне чищення через те, що він забивається. Тому саме він і відкручується. У випадку з подрібнювачем він буде забиватись дуже часто і чистити його доведеться також часто. Тому настійливо рекомендую використовувати в якості водяного затвору ось такий гладкий сифон. Також рекомендую дуже уважно бути з гофрованими трубами. Білі стандартні гофротруби не підходять. Вони забиваються через висоту рівчика. Якщо ставити гофру, то виключно ось такого плану з невеликими рівчиками. Або відмовтесь від гофри взагалі і проведіть каналізацію гладкими трубами. Якщо ваша мийка має півтори або дві чаші, це не проблема. За допомогою ось такої гребінки все це з'єднується і виводиться в каналізацію. Як правило, такі сифони постачаються у комплекті з мийкою. Різниця тільки в тому, що замість однієї з чаші під'єднується подрібнювач. Останній етап – це монтаж пневмокнопки. Це такий механізм, який вмикає і вимикає подрібнювач, не використовуючи при цьому електричний струм. Для активації і деактивації приладу використовується мікровимикач в корпусі і повітряний тиск, який створюється натисканням кнопки. Потрібно знайти місце монтажу трубки в нижній частині корпусу, приєднати трубку, зафіксувати гайкою. Другу частину трубки з'єднати з корпусом самої кнопки і також все зафіксувати гайкою.
Ось таким чином натискання кнопки буде активовувати чи активовувати подрібнювач. Перевіряю. Вмикаю в розетку. До речі, сама трубка досить довга, тому розмістити кнопку можна практично де завгодно біля мийки. Натискаю, подрібнювач запускається і вимикається. Це подрібнювач змонтовано. Далі залишилось тільки перевірити все на герметичність і користуватися. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вдалося вам змонтувати подрібнювач харчових відходів, користуючись цим відео. Чи, можливо, виникли якісь складності, чи щось було незрозуміло. Обов'язково відповім. Також не скупіться на лайки, підписки на канал і коментарі, оскільки такі прості дії допоможуть цьому відео потрапляти у рекомендації, і ще більша кількість українців зможуть отримати доступ до українського контенту. Моє ім'я Роман Михайлецький. Ви на моєму каналі про побутову техніку. Тихого і спокійного вам дня, всього найкращого і до нових зустрічей на каналі.